Друзі, сьогодні похід мав на гору Ключ. І що цікаво, я натрапив на такий великий камінчик. Бачите, такий великий. Цікавий, красивий, великий камінчик. Дуже великий. Зараз ми... Я вам покажу. О. О. Моща. Це моща. Так. Да. Опа. Небезпека. О. Ми зараз десь між Кам'янкою і тим Труханю, так? Доходимо. До речі, тут якась виїмка на камінчику. Це монголо-татарський камінь, кажуть пацани. Добре. Отак далеко в горах між Трухановим і Кам'янкою вирізають сплошняки. Все смішно і донизу пішла полоса. А так у нас працюють газди. Що, друзі, по дорозі до гори Ключ знову попався камінчик. Цікавий, великий. Один, другий. О, той ще більший камінчик. А є якийсь захід на нього? Вилізти? Є щось. Что-то есть, ребятка. Сейчас мы... Тут много таких вон, ну, давай. Так. Так вот. Вот такие камінчики великі. Коти горошко тут був. Наш український. Ага, ми зараз. О, тут. Ага, тут нема такого. Тут багато камінчиків таких, хлопці. О, я знайшов. О. О. Отут. Позаростали. І тут кругом такі камінчики. Красиво. Ти що? Це печерка. Печерка. Це печера. Знову камінчики. Знову по дорозі до гори Ключ. Ого, це що таке поскладене, таке як щось цікаве, хлопці. То цікаве, хлопаки. Ми взагалі на Ключ йдемо, чи ми на що, я не знаю. Чи ми на скали Довбуша йдемо. Красиво. У нас окрях, що на скали, то все Довбуша. Тут так цікаво оброблено щось. Дивіться, як цікаво тут оброблено камінчики. Так, цікаве. Друзі, і знову великий камінчик, камінь, дорогою до гори Ключ. Так, хлопці, наші гори цікаві, мають якусь цікавинку. Довбуш тут недаром. О, тут щось цікаве є. Ух ти. Та.
Ого, камінчик на камінчику. Дивіться, як красиво природа поставила оцей камінь. Отак, ого, тріщинки. Тут якби зв'язати камінчики до камінчиків, якась драбина, то можна тут і жити. Уже маємо фундамент. Хлопці, тут якась драбина є. О, тут я поліз. Хлоп! О, блін, куби не впав. Так, тихо, бо я ще... Хлопці! Ух ти! Нащо вони сюди ту драбину? Не знаю, ну факт того, що я злажу. О! Але хтось сюди цвочки ніс. Молодці. Тут хтось собі ставить палатку, стелить, чи що, не знаю. Напевно, що. Отакий камінчик. Великий. Знову. Плоскенький, до речі. Клас. Не знаю, чи ми дійдемо до Гореключ. Вже йдемо дві з чимось годин. Але нам по дорозі попадають такі цікаві камені. Я тут! Тут взагалі такий тунель. Цікавий. Ну що? Друзі, 50 метрів від гори Ключ є такі дрова. Знаєте, дуже, дуже приємно, що тут є дрова. Так що ви приходите, ну не знаю. Хтось їх нарубав, хтось їх навіз. Є дрова. І що цікаво, так само зразу біля тих дров є столик. Дивіться, який красивий столик. От такого. Кажу, що тут коли сюди їздять керівництво Труханова, керівництво Кам'янки, керівництво Сколе. Вони за тим столиком сидять і відпочивають. Їдять шашлики. Ну отак, десь так. Так що під горою Ключ є столик, дрова, є все. Можна розміститися. Ну, водичку ми ще не знайшли. Джерело. Ну що? Це гора Ключ. Сини українського народу, січових стрільців, 1914 рік, Перша світова війна. До речі, зробили новий хрест. Ми поправили прапор України. Там капличка стоїть. Отак. Отак виглядає. Гора Ключ, хто не знає. І капличка. Помолитися. Ну що, друзі? Все, гора Ключ ми покорили. Дякую.